Корпненська народна казка. Розум старого батька. Було таке, чи не було, а жив собі колись один падишах. І наказав він, щоб усі його підлеглі відводили старих немічних людей в пустелю і там кидали їх на призволяще. А в одного падишахового нукера був дуже-дуже старий батько. Посадив юнак батька на спину та й поніс у пустелю. Ніс-ніс, аж стомився. Тоді взяв та й сів на горбочку. Коли це старий батько як засміється. Чого ти, батько, я тебе несу в пустелю, а ти смієшся. Чому б це? О, синку, згадав я ті роки, коли сам був молодий, і те гніж свого батька в пустелю. Навіть на цьому самому горбочку відпочивав. Тепер і мій ряд настав. Недарма кажуть, дійшла черга до собаки, дійде до вовка. Постарієш, понесе й тебе син у пустелю. Ось чому я засміявся. Ой, тату, тоді я не покину тебе в пустелі, сказав син. І взявши батька на плечі, поніс його додому, а там сховав його в скрині, замкнувши віко. Випускав батька звідки тільки тоді, коли довкола не було людей. Нагодує, напоїть та й знову ховає. Аж це скликає падишак своїх нукерів та й загадує їм. Збирайтеся в похід, я вирушаю до джерела Зем-Зем, щоб напитися цілющої води. Прийшов додому юнак та й хвалиться батькові новиною, а той і мовить: слухай, сину, пильно, що я тобі казатиму. Зробиш, як я пораджу, то знайдеш джерело Зем-Зем. А чи не краще, якби йти в скрині, обмантрував зінами? Гаразд.